Фінансова підтримка діяльності громадських організацій соціального спрямування у Закарпатті вже стала доброю традицією. Щороку в рамках програми «Турбота» із обласного бюджету на це виділяють кошти. 13 січня – останній день подання заявок на участь у конкурсі на 2023 рік. З пакетом документів саме застали представницю однієї з організацій. І вас вітаємо, у вас все добре з документами, тому ми реєструємо вас. Угу. Надіємося, все буде подальшому. Дякую. Ольга Принцовська вже не вперше бере участь у програмі «Турбота». Каже, фінансова допомога від області дуже слушна, особливо у такий складний воєнний час. Суть проєкту – це допомога людям з інвалідністю, які проживають в Ужгороді-Ужгородському районі. Ми створюємо табір для них вже не перший рік за допомогою цієї програми і реалізовуємо разом з родинами, де є люди з інвалідністю. Для нас це основна допомога, бо насправді ми інших коштів не маємо. В 22-му ми також провели табір, і у нас була можливість 36 людей зробити для них, тобто це 18 людей старше 18 років з інвалідністю в супроводі одного із батьків. Тобто, відповідно, 36 людей ми могли зробити для них відпочинок, оздоровити їх і надати таку можливість побути разом і підтримку мати ще в такій групі взаємодопомоги. На цей рік так само на 36 осіб розраховується, чи трохи більше вже? Я не знаю, чи на жаль, чи на щастя, але нас вже 24 осіб, тому трохи зростають наші потреби, бо до нас ще долучаються люди, які переміщені, от, і кількість наших клієнтів зростає. Проєкти обирають на основі конкурсного відбору. Цьогоріч основна умова – максимально пов'язати діяльність із воєнним часом. Мова про допомогу внутрішньо переміщеним особам, військовослужбовцям, захисникам, їх сім'ям, реабілітацію тощо. Подають проекти, конкурсні пропозиції. Потім відбувається конкурс, буває одноетапний, буває двоетапний. І з обласного бюджету вони отримують допомогу. Минулого року це було 2 мільйони гривень. Так, серед організацій минулого року було 22 конкурсні пропозиції. Цього року дивимося поки що 15, але ще триває він. Ми збираємо, потім відбувається, як я вже сказала, конкурс. На 2023 рік передбачено 1,8 мільйони гривень для громадських організацій соціального спрямування. Для порівняння, у 2022-му – 2 мільйони. Цьогоріч трохи менше, але з перспективою дофінансування. Майже два десятка проєктів братимуть участь у конкурсі у рамках програми «Турбота».